Так. Чомусь ця фігня не працює. Зараз розберемо та подивимось, що з ним не так. То є Philips. Tape STH 3000. Ось такий Dredgen. Але така от маленька хазяйкам помічник. Відразу скажу, де була проблема. А проблема була ось у цьому насосику. Це мембранного типу насос. Піджав клеми трошки. Але знімаємо його, запам'ятаємо, що куди становиться. І там є два резинових клапани внутрі. Нічого важкого там до розбору немає, тільки обережно три кліпси знімаємо, розбираємо насос, промиваємо, там продуваємо. Можливо, можна ще, звичайно, продути, не знімаю його, але коли перед розборкою він не продувався, а коли я його розібрав, все стало дутись, звичайно, його просто розібрав, дозібрав, і все. І воно все запрацювало. Ця штука розбирається не дуже важко. Є маленька хитрість, як розбирається рукоять. Але у даному випадку всі контакти тут, всі кнопки, все працює. Можна було не розбирати. Треба було зняти дві заглушки, відкрутити два винти та розібрати оці тен, самі спарювач, та насос. І майже проблема була у насосі, мабуть, сиділа якась царинка, і клапан не працював. Тобто нічого важкого тут немає. Насосик не хитрий. Звичайно, якби знати, як він розбирається, зразу не розкорочить цю рукоять, то було б гарніше, але так нічого страшного немає. Ось такий він знутрі. Такий резиновий клапан чи мембрана. А ось тут два клапани. Один туди, один сюди. Такі ось резинові заглушки тут є. Вони встановлюються. А ось тут є хитринка. Оцей винт бачиш, а оцей не бачиш, бо він знаходиться під кнопкою. Його треба теж розкрутити. А кнопочка має ось такі кліпси. Тобто з боків трошки піддаваємо кнопку і убираємо, а під нею знаходиться ось ця зараза. Та й все. Але поки розбирав, бачите, усі кліпси прозворотив. Ну то нічого страшного. Два вінти, все буде триматися. І ось він, той хуліганистий вінтик. Гвинтик хуліганистий. Ось пружинку вкладаємо. Опля. Пружинка на місці. Ось сама клавіша. Все щелкаємо. Так, а тут резинки. Резинки, які ховають гвинтики. Ось так. Їх голкою піддиваємо.
та достаємо. А не ось такі товстенькі. Обережно, нічого важкого немає. Все. Зараз збираємо та випробуємо. Ось, вмикаємо. Все, пішов нагрів. Ну, перевіряємо. Що показати? Все. І насосик працює м'яко-м'яко, а до цього він аж гудів. Ось так, швидко, без зайвих зусиль, ремонтується ось такий паровий Філіпс.